Чому? Тому що будемо відверто говорити, що підприємств, які займаються тваринництвом, притом на такі серйозні основи, стає менше. Тобто молочний бізнес, а я його так називаю, він стає предметом або цікавим для тих, хто дійсно вже вклав багато років і своєї праці, і великі кошти. І на сьогодні просто так тримати корову, доїти корову, це практично шлях нікуди. Хоч деякі керівники говорять, а можливо вони правильно говорять, що ферма – це соціальний проєкт. Тому що ферма – це робочі місця, ферма – це збереження колективу, у людей є робота, але я вам хочу сказати, особисто я ще розглядаю ферму не тільки як одна із складових бізнесу аграрного, не тільки як соціальний проєкт. Ферма – це, мабуть, набагато важливіший проєкт, який направлений на збереження наших земель українців. Тому що, коли є ферма, є кормова сівозміна. Коли є сівозмінна кормозміна, значить, є збереження ґрунту. Є добрива, яке спокон віку використовувалось на Україні селянами. Тому це дійсно подія.